Усім привіт! З вами Іван Панч, і у цьому відео я розповім вам, як налаштувати Yuzu емулятор для гри The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ви дізнаєтесь, які моди необхідно встановлювати, та як оптимізувати емулятор для максимальної продуктивності, без багів під час кат-сцен та вильотів на робочий стіл. Крім того, я покажу вам унікальний спосіб, як позбутися статерів зображення, а також дам декілька порад для власників слабких комп'ютерів. Ну а поки я не почав, не забудьте поставити лайк під цим відео. Для встановлення емулятору ви повинні мати C++ бібліотеки, Yuzu емулятор, файли ключів, архів з модифікаціями та монітор Shutter Fixer. Крім цього, ви повинні мати гру, бажано у форматі NSP, і складатися вона може з декількох файлів. І у моєму випадку гра має два файли – файл гри та файл оновлення. Інформація про ці файли є на офіційному сайті Yuzu, а також у моєму телеграм-каналі. Перш за все встановлюємо C++ бібліотеки, навіть якщо вони в вас є. У найгіршому випадку програма ругнеться, що вони у вас встановлені, тому краще перестрахуватися, бо без них Yuzu не працюватиме. Після чого інсталяційний файл можна видалити. І далі я створю нову папку з назвою Yuzu, яку, звісно, по можливості краще створювати на SSD-диску. У цю папку перш за все слід розархівувати сам емулятор. Після чого архів з емулятором можна видалити. Ну а саму папку з емулятором я перейменую для зручності, назвавши її просто емулятор. Далі поруч з емулятором я створю ще одну папку та назву її Games. В цю папку слід перемістити гру, або декілька, якщо у вас їх багато. Тепер слід перейти в архів Yuzu Monitor Shutter Fix та скопіювати ці два файли в папку з емулятором. Цей архів нам вже не знадобиться і його можна видалити. Для розпаковки останніх двох архівів слід запустити емулятор за допомогою файлу Yuzu.exe. Якщо з'явиться попередження, натискаємо докладніше та виконати. Після чого повинен відкритися сам емулятор, який у спливаючій підкасті попередить нас про відсутність файлів ключів. Щоб їх встановити, натискаємо файл та обираємо відкрити папку Yuzu. Відкриється додаткова папка з налаштуваннями емулятору на диску C, в якій слід відкрити папку Keys і скопіювати в неї два файла з архіву Prod Keys та Title Keys, які нам більше не знадобляться, тому архів можна видалити. Тепер необхідно додати гру в емулятор. Для цього двічі в емуляторі натискаємо на папку та обираємо папку Games. З'явиться папка, на котрій слід натиснути праву кнопку миші та обрати пункт «Сканувати під папки». Після чого, щоб гра з'явилася в списку, слід перезапустити емулятор. У випадку, якщо після цих дій ви не бачите своєї гри в списку, це може означати лише те, що ваш файл ключів не містить цієї гри. Але в мене все в порядку, тож настав час встановити модифікації. Для цього натискаємо праву кнопку миші на грі та обираємо відкрити папку для модів. У цю папку слід розархівувати модифікації, проте не всі. На момент зйомки цього відео модів існує вже величезна кількість, і вони постійно змінюються. І тому, щоб відео не втратило актуальність, лист рекомендованих модів я буду публікувати у описі під відео. Насамперед нам потрібен мод, який підвищить FPS. З цим чудово справляється набір модів FPS++, в якому вже є вбудований фікс для кат-сцен. Є мод на 30 FPS та 60. Обирати їх слід в залежності від потужності комп'ютера. Я додам одразу два, щоб потім вирішити, які активувати, а які ні. Далі переходимо у підпапку Graphics, звідки необхідно завантажити мод на роздільну здатність та анізотропну фільтрацію. Назви папок необхідних модів я продублюю у описі під цим відео. І в принципі з необхідних модів це все. І останні архіви з завантажень можна видаляти. Тепер, відкривши властивості гри, можна побачити список усіх встановлених модів. Але версія гри наразі 1.0.0, і її слід оновити. Для цього в емуляторі натискаємо файл та обираємо «Встановити файл в NAND». Відкриється вікно, у якому слід вказати шлях до файлу оновлення. Та у випадаючому списку типів файлів вказати NSP. Натискаємо «Відкрити». З'явиться вспливаюче вікно, де слід натиснути «Встановити». Після чого слід знов перейти у властивості гри, щоб переконатися, що її версія змінилася. Версія моєї гри тепер 1.1.1. І на цьому етапі розпаковка і встановлення усіх необхідних файлів закінчена. Тепер слід натиснути на пункт «Емулятор» та обрати «Налаштування». У розділі «Загальні» я все залишу як є, але про всяк випадок не буду скіпати цей момент, щоб ви побачили, як все налаштовано.
У розділі «Система» можна обрати мову консолі за замовчуванням. Якщо обрати російську мову, то ігри, які її підтримують, будуть російською. Але для цього у полі «Регіон» також слід обрати Європу. Профілі, мережу та файлову систему я залишу без змін. Далі переходимо у розділ «Графіка» та у пункті V-Sync Mode обираємо параметр Mailbox Recommended. А усі інші налаштування я буду змінювати безпосередньо в профілі гри. Тому останній розділ, який нас тут цікавить, це керування. У першому пункті обираємо Pro Controller, а у другому ваш геймпад, який підключений до системи. Це може бути майже будь-який геймпад, проте краще, якщо у нього буде гіроскоп. Налаштовувати керування, як правило, у юзу не потрібно, тому слід просто зберегти профіль. Для цього слід натиснути кнопку «Новий» та ввести ім'я профілю. На цьому з загальними налаштуваннями емулятору все. Тепер будемо налаштовувати безпосередньо гру. Для цього знову натискаємо правою кнопкою миші на грі та переходимо в її властивості. За замовчуванням усі моди, які ви встановите, одразу будуть активовані, і нам необхідно вимкнути зайві. В моєму випадку, оскільки моя система достатньо потужна, це графічний пакет на 30 FPS. Проте, якщо у вас слабий ПК, то вимикати слід вже графічний пакет на 60 FPS. Якщо ви не впевнені, який обрати, спочатку оберіть на 60. І у випадку, якщо комп не буде вивозити навіть 40 кадрів, то потім можна завжди змінити пакет на 30. На вкладці «Загальні» слід переконатися, що обмеження швидкості встановлено на 100. Вкладка «Система» відповідає за налаштування мови, яку ми вже змінили в глобальних налаштуваннях. На вкладці «Центральний процесор» слід встановити все на авто, тобто за замовчуванням. А ось вкладка «Графіка» потребує більш ретельного налаштування. Перш за все, в API слід обрати Vulkan, бо на OpenGL гра працюватиме гірше. Але якщо ваша відеокарта не підтримує Vulkan, то вам доведеться обрати OpenGL. Далі активуйте кеш, асинхронну емуляцію та декодування текстур. В розділі «Емуляція» встановіть декодування графічним процесором. У розділі «Повноекранний режим» оберіть ексклюзивний повний екран. Співвідношення сторін я залишу за замовчуванням 16:9. А от роздільну здатність слід налаштувати в залежності від потужності вашого ПК. 2Х зробить зображення більш деталізованим, проте підвищить навантаження на відеокарту. У розділі «Фільтр адаптації» я раджу обрати Fidelity Super Resolution, а у якості методу згладжування обрати FXAA. Далі встановлюємо різкість FSR та активуємо її параметр на 50%. І переходимо на вкладку «Розширена графіка». У пункті «Рівень точності» обираємо Normal, а у ASTC Recompression BC3. Це не дуже вплине на графіку, проте знизить використання пам'яті відеокарти. Активуємо Asynchronous Presentation та максимальну тактову частоту, а також асинхронну побудову шейдерів, що буде запобігати фрізам у грі. Тепер на вкладці профілів вводу слід обрати налаштування геймпаду, які ми до цього створили. І на цьому базові налаштування емулятору закінчені. Але, перш ніж запустити гру, варто оптимізувати декілька параметрів вашої системи. Перейдіть в параметри керування вашою відеокартою та подивіться, на скільки Гц налаштований ваш монітор. В моєму випадку це 75. Запам'ятайте цю цифру. Далі перейдіть у керування налаштуваннями 3D. Та на вкладці «Програмні налаштування» натисніть «Додати» та вкажіть шлях до файлу user.exe. В налаштуваннях програми у розділі «Анізотропна фільтрація» оберіть 16, а у режимі керування живлення оберіть максимальну продуктивність. Застосуйте зміни і далі перейдіть в параметри дисплея, де в самому низу натисніть на розділ «Графіка». І знов через кнопку «Огляд» додайте файл user.exe. Він з'явиться у списку, де необхідно натиснути кнопку «Параметри» та у відкрившомуся вікні обрати «Висока продуктивність». Після чого у папці з емулятором знайдіть файл Start 60 Гц. Його необхідно відредагувати. У блокноті у другому рядку змініть параметр 75 на герцовку вашого монітору. Далі натисніть файл «Зберегти». І тепер запускати емулятор необхідно буде завжди цим файлом. Але тільки у випадку, якщо ваш монітор за замовчуванням працює більш ніж в 60 Гц. І для зручності я зроблю ярлик цьому файлу на робочому столі. А щоб він виглядав більш приємно, я перейду в його властивості та змінюємо іконку, вказавши шлях на зображення user.exe.
Таким чином, запускаючи емулятор через цей файл, герцовка мого екрану буде знижуватися з 75 до 60. А коли я виходитиму з емулятору, вона буде відновлюватися до базових значень. І завдяки цьому застосунку гра буде працювати набагато плавніше, оскільки її FPS буде співпадати з герцовкою вашого екрану. Якщо в якийсь момент гра перестала у вас запускатися або почала жрати забагато оперативки, в таких випадках я раджу вам видаляти кеш. І в моєму випадку необхідно обрати видалити кеш Vulkan. При цьому кеш доведеться будувати заново, але й помилок вже не буде. Друга порада допоможе тим, хто встановив забагато модів, а потім їх видалив. Наприклад, якщо я видалю мод на 30 FPS, який мені зараз не потрібен, то на головному екрані в списку модів навпроти гри він все одно залишиться. І щоб це виправити, необхідно перейти в налаштування емулятору, перейти у розділ «Система» та натиснути вкладку «Файлова система», де знизу необхідно натиснути «Скинути кеш метаданих», після чого у списку модів залишаться лише активні. Наступна порада допоможе вам перенести файли збережень. Для цього необхідно натиснути правою кнопкою миші на грі та обрати пункт «Відкрити папку збережень». Саме тут розташовані усі файли збереження гри, і саме сюди їх необхідно закинути, якщо вони у вас вже є десь збережені. Ну а для тих, хто планує перевстановити юзу повністю з нуля, я рекомендую видалити налаштування, щоб наступна версія їх не підхоплювала. Для цього натисніть файл та оберіть «Відкрити папку юзу». Далі перейдіть на рівень вище, натисніть правою кнопкою на папці юзу та оберіть «Видалити». Таким чином, наступний запуск юзу створить нову папку, і всі налаштування будуть скинуті. Ну і остання порада для тих, хто хоче отримати трішки більше FPS під час гри. Перейдіть в режим гри у вікні та знизу у лівому кутку натисніть на параметр Docket. Він зміниться на Handheld, графіка в грі стане трішки гіршою, проте ви отримаєте додатково декілька FPS продуктивності. Крім того, якщо в налаштуваннях встановити масштаб 1х, то для слабих відеокарт це теж підвищить FPS. При першому запуску гра почне будувати шейдерний кеш, що буде призводити до мікрофрізів. Так, на початку це може дратувати, проте через 2-3 години гри все буде ок. Проте я б не сказав, що продуктивність емулятору з цією грою прям вражає. Наприклад, на моєму ПК, характеристики котрого є в описі під відео, я періодично ловлю просадки до 48 кадрів. І особливо це помітно в динамічних сценах або при швидких рухах камери. Але це більш ніж іграбельно. Гра не крашиться, працює стабільно, і особисто я віддаю перевагу грі на емуляторі, ніж на Nintendo Switch. Крім того, розробники юзу не сидять на місці. Наприклад, ще вчора був баг з мерехтінням текстур під час прицілювання, а сьогодні його вже нема. І оновлення емулятору зараз виходять кожен день. Тому стабільні 60 кадрів будуть дуже скоро. Але я б не став їх чекати, тому що мені вже подобається, як гра працює. І напевно, я засяду в неї надовго.